А коли почалася тільки війна, ми були в шоці. Я боялася за своє життя, тому що всередині мого життя було життя мого сина. Ну, мені було важко, тому що 6 числа до нас прийшли його родичі і сказали, що він просто мертвий, і все. Наша діяльність зміцнює родини. Це допомагає берегти дітей і не допускати їхнього попадання в інституції. Народження мого малюка було найвеселішим, найщасливішим моментом мого життя після всього, що я пережила. Він став як надії мого життя, продовженням мого життя. Без допомоги мобільної бригади мені було б важче.